Доброго вечора, шановні телеглядачі! В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Євгенія Голубова і далі коротко про основні та актуальні події сьогоднішнього дня. Посилені заходи безпеки, активісти та депутати Верховної Ради. У Миколаєві відбулась позачергова сесія міської ради. Які результати – далі у випуску. Захистимо Буський гард від затоплення. Під таким гаслом миколаївські активісти відвідали столицю України. Із собою привезли тисячі підписів, висновки екологів та запальні гасла. Це мій рідний міст, я там родилась, я еколог, я просто обов'язана. Це моє просто призвання – захищати такі міста, хто, якщо не ми, і дуже дорого для нас. Відсоток розкриття злочинів та боротьба з наркозлочинністю. Сьогодні очільники обласної прокуратури звітували за 9 місяців роботи. На даний час по справі вже проведено в управлінні Південного офісу Держаудитслужби перевірку закупівель в Миколаївській обласній клінічній лікарні, де встановлено порушень безпідставно перерахованих коштів на 264 тисячі. Це за результатами ревізії. У Миколаєві презентували книгу «Через війну. Погляд волонтера» відомого військового фотографа Дмитра Муравського. Зустріч відбулася на базі 36-ї окремої бригади морської піхоти. Для мене дуже важлива їх оцінка того, що вони побачать. І книга, в першу чергу, направлена саме для тих людей, які знаходяться в цьому залі. Посилені заходи безпеки, активісти та депутати Верховної Ради. Майже 8 годин у Миколаївській міській раді тривала позачергова сесія. На порядку денному всього два питання – звіт міського голови та його заступників і дострокове припинення повноважень Олександра Сінкевича. Подробиці далі у відеоматеріалі. 27-ма позачергова сесія Миколаївської міської ради розпочалась об 11-й. Завчасно біля будівлі почали збиратися люди – як прихильники міського голови, так і ті, хто виступає проти. Тому і ззовні, і всередині посилені заходи безпеки. Усюди чергують десятки поліцейських. На порядку денному два питання – звіт міського голови та його заступників і дострокове припинення повноважень Олександра Сінкевича. То, что творится в нашем городе, в принципе, городу непривычно, потому что обычно в нашем городе работы начинаются за год до выборов, либо за месяц, за два до выборов, и город к этому привык. Поэтому то, что работы начались буквально там с первых месяцев, вы шокируете наших депутатов, которые сидят уже не первый срок здесь. Сінкевич виступив перед депутатами з майже тригодинним звітом про свою роботу на посаді протягом майже дворічного терміну. Виготовлено інвестиційні паспорта міста Миколаєва, галузева аналітика 2016, каталог промислових підприємств міста, універсальний фолдер для промоційних матеріалів міста, туристичний путівник міста Миколаєва. У 2016 році було розроблено та введено в дію інвестиційну мапу міста Миколаєва. Втім, депутати визнали звіт незадовільним. За таке рішення проголосувало 40 обранців. Черга дійшла і до другого питання – імпічменту. Проєкт рішення виник в голові. Тогда, когда мы, депутаты городского совета, после неоднократных обращений к городскому главе с тем, чтобы навести порядок и законность в городском совете, я лично увидел бесперспективность этих затей. Після технічної перерви обранці приступили до таємного голосування. Питання – дострокове припинення повноважень міського голови Олександра Сінкевича. Фракція об'єднання «Самопоміч» в повному складі відмовилась від голосування. За підрахунком лічильної комісії, за проголосували 42 депутати, проти – жодного. Олександр Сінкевич заявив, що рішення про дострокове припинення повноважень міського голови незаконне та буде позиватись до суду. Олександр Гордієнко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Захистимо Буський гард від затоплення. Під таким гаслом миколаївські активісти відвідали столицю України. Із собою привезли тисячі підписів, висновки екологів та запальні гасла. Як пройшла екологічна акція під стінами Верховної Ради України та Кабміну, розкаже Вікторія Чернявська. Валерії 19 років. Дівчина долучилась до збору підписів, щоб зберегти природу рідного краю. Як студент-еколог запевняє, підняття рівня води в Олександрівському водосховищі негативно вплине на навколишнє середовище. Біосистема нарушиться просто. Ну, коли підніметься, от те, що на суші, воно попаде внутрь. І як би почне заселення води і різні там процеси. Ну, це мій рідний міст, я там родилась, я еколог, я просто обов'язана, це моє просто призвання – захищати такі міста, хто, якщо не ми, і воно дуже дорого для нас.
За місяць активістам вдалося зібрати понад 6400 підписів. Проти затоплення Бузького гарду виступили жителі майже зі всіх районів Миколаївщини. Результатом проведеної роботи став спільний візит до Києва. Ми хочемо передати наше звернення до прем'єр-міністра України і до голови Верховної Ради України про те, що необхідно зберегти сьогодні нашу річку Південний Буг і зберегти від затоплення нашу національну пам'ятку. Це пам'ятка війська Запорізького, і там знаходилися козаки ще раніше, ніж навіть на Хортиці. Збір підписів продовжився і біля будівлі Верховної Ради. Народні депутати долучались до акції та підтримували миколаївців. Не можна сьогодні будувати, і потрібно природу захищати. Якщо ми природу не захистимо, природа нам і завдяки нам не простять цього. Боже, ми раді вам. Дякую. Дозвольте вам руку пожати за це. Озвучимо це питання і під час пленарного засідання Верховної Ради України. Але я думаю, що як мінімум повинні бути відповідні рішення відповідних органів на рівні Кабінету міністрів, але для того треба, звичайно, підготувати всі необхідні розрахунки. Я думаю, що треба надати право іншій стороні, Міністерству палива та вугільної енергетики, докласти своїх зусиль до цієї роботи. За допомоги депутатів та чиновників активісти передали підписи та листи до Кабінету міністрів України та Верховної Ради. Звернення було офіційно зареєстровано. Для учасників акції ця подія стала невеликою особистою перемогою. Друзі, вітаю з маленькою перемогою. Все-таки ми зареєстрували наше звернення до Верховної Ради України. Нам допоміг в цьому єднак Остап Володимирович. Також долучилися до цього, ви бачили, сьогодні народні депутати підходили до нас. В очікуванні рішення можновладців миколаївці повернулись додому. Наразі активісти ще продовжують збирати підписи проти затоплення Бузького гарду. Вікторія Чернявська, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Про зміни і результати роботи за 9 місяців поточного року звітували очільники обласної прокуратури та головного управління Національної поліції. Насамперед, прокурор Миколаївської області Тарас Дунас зазначив, що відсоток розкриття злочинів по регіону вище середньодержавного і складає майже 40%. Натомість значній кількості злочинів, скоєних неповнолітніми особами, приділив увагу начальник головного управління Національної поліції Юрій Мороз. До того ж, одним із проблемних питань в регіоні лишається боротьба з наркозлочинністю, а саме з її організованими проявами. Для того, щоб ми не гналися за якимись статистичними результатами, а побачили це дійсно на тих прикладах, які зараз потихеньку ми вже починаємо реалізовувати, це знешкодження цих організованих груп, що дасть змогу в подальшому говорити про зниження. Непокоїть правоохоронців і кількість місцевих громадських формувань, які офіційно володіють зброєю, але не приймають участь у спільних заходах із поліцією з охорони правопорядку. Журналісти цікавились станом судових справ за участі місцевих депутатів, справою ветеринарів, розслідуванням щодо так званого інсулінового скандалу. На даний час по справі вже проведено управлінням Південного офісу Держаудитслужби перевірку закупівель Миколаївській обласній клінічній лікарні, де встановлено порушень безпідставно перерахованих коштів на 264 тисячі. Це за результатами ревізії. Цікавилися справою кримінального авторитета «Мультика», розслідуванням якої нині займається прокуратура Донецької області. Я передам ваше хвилювання, оскільки все ж таки воно стосується Миколаївського, щоб десь Степан Богданович вишукав можливість і вийшов з невеличким, не тільки там ексклюзивно для каналу ICTV, чи ще там, а й для місцевих громад виступив і надав інформацію. Ганна Бадіна, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. На Миколаївщині 242 тисячі пенсіонерів отримують перерахунок соціальних виплат. Коли саме і в якому обсязі, знають наші кореспонденти. Сьогодні відбулася селекторна нарада на тему впровадження пенсійної реформи на чолі з прем'єр-міністром України Володимиром Гройсманом. І зараз ми переходимо до практичного впровадження тотального перерахунку пенсій для більше ніж 9 мільйонів українських пенсіонерів. Це достатньо масштабна робота, яку нам потрібно провести в абсолютно стислі терміни. Всі перерахунки будуть здійснені без особистих звернень від громадян. Ще одне нововведення уряду – постійна індексація.
Щорічна опосередкована індексація пенсій з 2021 року відбуватиметься шляхом збільшення перерахунку середньої заробітної плати, з якої обчислено пенсію, на 50% зростання середньої зарплати за 3 попередні роки та на 50% зростання індексу споживчих цін за попередній рік. Тож тепер майже 80% пенсіонерів Миколаївщини підвищать розмір пенсії. Відповідно, інші, а це трохи більше 63 тисяч людей, отримуватимуть таку ж пенсію, як і раніше. Нині на обліку перебувають 305 тисяч осіб пенсійного віку, серед яких 56 тисяч працюють. Середній розмір пенсії наразі складає 1753 гривні. В результаті реформи ж ця сума має збільшитися на 600 гривень. Для того, щоб це стало реальністю, з державного бюджету до кінця 2017 року щомісяця додатково ділятимуть 155 мільйонів. Володимир Степанов, телевізійні новини Миколаївщини. Президент України Петро Порошенко відзначив високими державними нагородами українських ветеранів, членів національної збірної, які брали участь у третіх міжнародних спортивних змаганнях «Ігри нескорених», і особисто вручив нагороди спортсменам. Про це повідомляє офіційний сайт адміністрації президента. Президент Петро Порошенко привітав членів національної збірної команди, призерів третіх міжнародних спортивних змагань «Ігри нескорених» у Торонто, це Канада. Я думаю, що ви, кожен з вас, є прикладом. Прикладом для багатьох поранених українських воїнів, які, дивлячись на вас, проходять не просто реабілітацію по відновленню своїх якостей, можливостей, а в першу чергу психологічну реабілітацію. За словами глави держави, українську команду, яка вперше брала участь в іграх нескорених, підтримували і прем'єр-міністр Канади Джастін Трюдо, і принц Уельський Гаррі. Дебют виявився надзвичайно вдалим, бо вони вийшли на друге місце у командному заліку. Вдалим тому, що наші українські воїни продемонстрували, що це – бути нескореним. Я коли вийшов з нашим прапором в кінці, зараз журналісти дуже питають, що мені сказав принц Гаррі. Я нікому це не казав. Оце кажу перший раз. Ukrainian team is fantastic and awesome. Ігри нескорених 2017 року – параспортивна подія для поранених чи хворих військовослужбовців та ветеранів військової служби, які відбувалися у вересні в Торонто, Онтаріо, Канада. Хочу висловити вам щирі слова вдячності за вашу співпрацю з міжнародною спільнотою, для того, що цей проєкт почався, за те, що ми започаткували участь української команди в цьому проєкті. На змаганнях потрібно не тільки тренуватися, а також потрібно і відчувати ту підтримку, яку надавали якраз ви з вашого боку, і фінансово, і психологічно. Наталя Приходько, телевізійні новини Миколаївщини. Згідно плану бойової підготовки, військовослужбовці окремої десантно-штурмової бригади ВДВ продовжують виконувати програму стрибків з парашутом. Про це йдеться в офіційному повідомленні 79-ї окремої десантно-штурмової бригади. Масове десантування відбулось з літака Ан-26 на швидкості 250 км на годину. Стрибки виконували з висоти 600 метрів. Військові засвоїли курс повітряно-десантної підготовки на парашютно-десантному комплексі частини, відпрацювали елементи наземної підготовки та самостійно вкладали власні парашути. Відтак десантники повністю виконали навчальні завдання і вдосконалили свій професійний досвід. І до подій на сході України. В зоні антитерористичної операції ситуація залишається напруженою. Втім, українські силовики повністю контролюють її. Найгарячіше цієї ночі було на Донецькому напрямку. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО. Так, після 18-ї години ворог з гранатометів і стрілецькою зброєю двічі обстрілював наші позиції на підступах до Авдіївки. З цієї ж зброї проросійські найманці тричі били у районі Невельського. А близько 20-ї години унаслідок ворожого гранатометного вогню неподалік Новоселівки 2 отримав поранення один наш військовослужбовець. На Луганському напрямку наприкінці доби окупанти двічі били з мінометів калібру 82 мм по українських укріпленнях біля Кримського. Поблизу цього ж селища противник активно застосовував гранатомети та великокаліберні кулемети.
на Маріупольському напрямку вчора в день. У результаті бойового протистояння неподалік Красногорівки отримав осколкове поранення один український воїн. Крім того, під ворожим вогнем з великокаліберних кулеметів і стрілецькою зброєю ввечері опинилися наші опорні пункти біля Водяного. Загалом, за минулу добу, незаконні збройні формування 19 разів порушили перемир'я. У відповідь сили АТО 12 разів відкривали вогонь на ураження противника. Унаслідок бойових дій двоє наших військовослужбовців отримали поранення. Військовослужбовцям, які наразі перебувають на передовій, передадуть музичний привіт. Це збірка пісні війни. Композиції записані відомими артистами разом з воїнами АТО. Подробиці у відеоматеріалі наших колег з військового телебачення. У Києві презентували щойно випущену музичну збірку «Пісні війни». 5 тисяч дисків передадуть бійцям на передову. Першу тисячу з них вручили представникам Генштабу для розповсюдження по військових частинах. Перше тримаємо в руках і практично відразу передамо нашим друзям, дійсно перевіреним уже в Збройних силах, з якими неодноразово їздили на передову. Я думаю, вони відразу передадуть, і хлопці будуть слухати, переписувати собі, напевно, і на плеєр, щоб зручніше було напередку зовсім слухати. Це було б набагато потрібніше, набагато частіше треба було робити для того, щоб просто люди відчували, що ми з ними, навіть попри те, що ми вже повернулися в мирне життя, ми їх підтримуємо, ми їх розуміємо, ми завжди готові прийти на допомогу. Якщо знову виникне така потреба, як в 2014 році зібратися, кинути справи і поїхати на схід, ми зробимо так само, не вагаючись це. Тобто вони повинні пам'ятати, що вони не самі, що ми тут, ми їх підтримуємо, ми з ними. Ініціатором проекту стала львівська журналістка Галина Гузьо. До виходу в світ збірку готували 1.5 року. До неї увійшли композиції професійних артистів, записані разом з воїнами АТО. Загальний час звучання – майже 55 хвилин. Мар'яна Маркевич, Володимир Стройков, військове телебачення. У Миколаєві презентували книгу «Через війну. Погляд волонтера» відомого військового фотографа Дмитра Муравського. Зустріч відбулась на базі 36-ї окремої бригади морської піхоти. Дмитро Муравський – волонтер. Ще з часів Майдану. Майже 4 роки готував та зберігав матеріали для своєї книги. Розповідає, не вважає себе досвідченим фотографом, а асоціює себе як любитель. Світлини, що представлені в книзі «Через війну. Погляд волонтера» – майже 300. Насправді ж їх більше десятків тисяч. Розповідає, чому презентує своє видання саме на базі 36-ї окремої бригади морської піхоти. Тому що с этими ребятами много связано, в том числе достаточно много фотографий героев наших. Эти ребята находятся сейчас здесь. Для меня, я немножко даже нервничаю, потому что для меня очень важна их оценка того, что они увидят. И книга в первую очередь направлена именно для тех людей, которые находятся в этом зале, для тех людей, которые являются участниками событий, люди, которые провели на фронте там, много-много месяцев. Морпіхи розповідають, їх вразило видання, що презентував Дмитро. Є емоції за те, що багато фотографій показали, що там взагалі відбувається, і розруха, в принципі, якби. І видно, що хоч і там війна йде, але все одно люди якось час знаходять трохи і відпочивають, що там і футбол вроді як ганяли там хлопці. Морпіхи розповідають, подібне видання потрібно не лише військовим, а корисно і для цивільних людей. Можливість донести невидиму частину війни до нашої спільноти, до наших громадян, показати тим військовослужбовцям, які пройшли через жерло цієї війни, їх спогади, їх думки, їх мрії, тому що навіть там, в таких умовах, військовослужбовці – це такі ж люди, як і решта громадян. Вони і там залишаються людьми. Книгу вже презентували в Києві, Львові та інших містах України. А на черзі – Дніпро. Євгенія Голубова, Олександр Попов. Телевізійні новини Миколаївщини. Століття революції та боротьби за незалежність України. У Миколаївському національному університеті імені Василя Сухомлинського відкрилась виставка «Відважні наші герої». Хронологія експозиції від 1917 року до сучасних подій. Детальніше про це далі у матеріалі наших журналістів.
Організували експозицію Національний музей Революції Гідності спільно з Українським інститутом національної пам'яті. Присвятили виставку «100-річчю Української революції». Формат незвичайний, мультимедійний. Тут світлини революційних подій та реконструкції образів учасників повстань, які супроводжуються відео. У нас є окремі розділи, присвячені окремим періодам української історії. Це Українська революція 1917 року, це українські січові стрільці, Холодноярівська республіка, потім Українська революція 17-21 років, період Другої світової війни, Українська повстанська армія, революція на граніті 1990 року, помаранчева революція 2004 року і останній стенд – це Майдан 2013-2014 років. Організатори зазначають, Миколаїв тісно пов'язаний з українською історією, адже багато відомих українських діячів народились саме у місті Корабелів. Це ще один майданчик, якщо можна так висловитись, для роздумів, для збурення почуттів відповідних, які переконують в одному, що йде час, і визвольні змагання нашого народу – це як биття пульсу в його історії. Тобто вони не вщухають. Першими експозицію побачити прийшли студенти історичного факультету. Дуже цікава тим, що вона зроблена в сучасному стилі. Це так по-сучасному. І мені подобається те, що вона якби по підрозділам від першого до другого. Это позволяет расширить кругозор как для студентов, историков, так же и для студентов любой другой специальности узнать немного более о истории нашей страны. Експозицію вже бачили у низці українських міст та Чикаго, попереду Херсон та Едінбург. У Миколаєві ж виставку «Відважні наші герої» можна відвідати до 24 жовтня у приміщенні Миколаївського національного університету імені Василя Сухомлинського. Валентина Гурова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. І це були всі новини на цей час, що ми встигли підготувати для вас. Гарного вам вечора, нехай щастить!